Це може бути дуже короткий час, а може бути досить довгий, навіть час, який триває роками. Так, в ефірі Українського радіо у 1987 році Володимир Івасюк розповідав про створення музики. Сьогодні йому могло б виповнитися 75 років. Композитора та поета згадували у Львові, зокрема в медичному університеті, де він навчався. Зокрема, в одному з корпусів відкрили меморіал пам'яті Володимира Івасюка. Те, що він нам залишив у спадок, це є велика велич. Це є понад 100 пісень. Музика до двох вистав і інструментальні твори. Є 4 стовпи, які тримають націю. Це освіта, культура, духовність і мистецтво. Без них ми є ніхто і ніщо. Оригінали родинних документів Івасюка зберігаються у Державному архіві Львівської області. Найбільшу цінність мають саме ті, які є автографи або рукописні. І з раннього періоду у нас зберігається оце от колискова. Їх до Львова передав особисто батько Володимира Михайло Івасюк у 1992 році, каже заступниця директора обласного державного архіву Галина Кордіяка. На нотних листах можна побачити процес створення музики, те, як Івасюк вдосконалював кожен твір. Перша чарота, як він композитор, це його оркестровки, нотні записи його пісень, документи листування з відомими особистостями, листування з шанувальниками. Ці документи оцифрували, і зараз їх можна побачити на віртуальній виставці архіву на їхньому сайті. Володимир Івасюк був багатогранною особистістю. Тобто, що він не лише творив музику, але і добре навчався в школі. Якщо подивитися на його атестати, там були самі п'ятірки. Тобто, він добре малював. Всього у Львові зберігають 91 справу із документами Івасюка. Частина з них раніше ніде не публікувалася. Нагадаю, Володимира Івасюка знайшли повішеним у Брюховицькому лісі біля Львова. Його поховали на Личаківському кладовищі. Ірина Мочульська, Ольга Івасюк, Тарас Фомін, Анатолій Киричук. Суспільне новини, Львів.